Подякувати пану Ігору Мазуркевичу, який за власні кошти трошки відреставрував цю карету, старався, щоб дійсно ми побачили ту історію своїми очима. Вітаю вас, дорогі долиняни. Сьогодні у нас надзвичайно приємна така історична подія. Відреставрована карета в історичній частині міста, парафії, церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Паном Ігорем за власні кошти відреставровано, і ми маємо змогу сьогодні доторкнутися до цієї історії, до історії нашого краю, до історії нашої церкви, і поринути в цю сиву далечінь. Надзвичайно важливо такі речі і берегти цю історію. Від імені міської ради щиро дякую вам за те, що ви цю історію бережете, за те, що ви її продовжуєте, бо якщо народ не знає своєї історії, немає, він стає гумусом, на якому виростають інші народи. Так. І тому, якщо ми хочемо зберегтися, ми мусимо так цю історію плекати, ми мусимо цю історію знати і передавати далі. Тому я дякую вам ще раз від себе особисто, від цієї міського уряду, міської ради за ту вашу роботу. Най Бог помагає ще багато доброго зробити, багато років життя. І невеличка подяка від міської ради Ігорю Августиновичу за вагому роль у збереженні культурної меморіальної спадщини Долинщини. Дякую вам, дякую вам, дякую вам. Покоління в покоління все це переходить. Звичайно, збереження цієї карети потребує певних умов і певних там капіталовкладень. Звичайно, ми постараємося зробити все для цього. Я переконаний, що ця карета буде також і хорошим експонатом музею. Якщо не завжди, то на певний час вона там буде, щоб якомога більша кількість людей змогли її побачити, змогли почути про неї, прочитати, щоб ми змогли розвиватися як нація, щоб ми могли пам'ятати своє коріння і тим самим мати майбутнє. Бо без знання минулого, без знання історії ми майбутнього не маємо. І важливо її по крупиночках збирати і берегти. Вона би до цього часу, до наших днів, не прослужила, тому що їй більше 100 років. Майстрами вона із часу виготовлення просочена смолянистими матеріалами, які дали їй можливість зберегти цю карету до наших часів. Якщо заглянути у давню історію з розповіді наших батьків, то оця карета походить із нашого районного Долинського костелу, який був заснований у давні часи, і при обслуговуванні, при тому костелі, була і оця карета. Після війни, коли сюди прийшла радянська окупаційна влада, так би мовити сказати, у визволителі наші, костел закрили, розігнали, іконостас зняли, там були органи, органна музика. Органи зняли, забрали, десь завезли, забрали в Росію чи куди там. Частину майна ліквідували, розбазарили. І до нас, у нашу церкву, звідти попала оця похоронна карета, як її люди називали, караван. Похоронний караван. І цей похоронний караван після реконструкції, бо він був трохи в занедбаному стані, братство нашої церкви його відремонтувало на початку 60-х років і зробили такий варіант, як ви його зараз бачите. Пізніше з ліквідацією
нашого господарства сільського державною владою. Коней вже не було і не було чим обслуговувати людей, цю карету. Зберігалася вона у нас при церкві, у дзвіниці. До сьогоднішніх часів і на протязі 50 років не використовувалася. У даний час ми її трошки обновили, освіжили і, як бачимо, поставили її на рейки, що її можна при потребі, якщо хтось би бажав навіть, з почестями поховати своїх вірних з кінною каретою. Може, значить, карета пригодна для експлуатації 100% в сьогоднішній день. При тій добудові ця карета збереглася до наших днів. Ми там накрили цинковою бляхою, все, щоб дощ не був, вентиляція була. І він собі так без дії стояв на протязі 50 років. І ми тепер вирішили її, як то кажуть, показати на люди трохи, щоб побачили наші діти і онуки історію нашої долини, нашої церкви. Вона реставрована в 60-х роках. Із розповіді, як я чув, були в нас такі спеціалісти кос. Були майстри своєї справи. І вони її переробили. Саме приміщення, перше рідне приміщення було відкрите, дах на колонах стояв, і воно було трохи зруйноване. То було перероблено тими майстрами, і воно зберігалося дотепер. Ну, а тепер ми зробили, оновили, дещо замінили, дещо підкрутили. Тут ковальська робота вся, всі гайки, всі болти, все знаряддя, яке виготовлене майстрами, то є ковальська ручна робота, якої тепер ніде не знайдеш. Вона використовувалася при потребі, коли були похорони, оцей караван їздив по бездоріжжу. Не було асфальтів, не було бруківки. Було так, що після похорону ту карету треба було відмивати, тому що їздила та карета по горах, по долинах, по бездоріжжу, по якому, ну просто по польових умовах. Умови зберігання для неї повинні бути, найперше, дах накриття непрозорий, щоб сонце не діяло на неї, щоб під дією високої температури дерево коробиться. І вона повинна бути під дахом критим. Ну, якщо на сторони, значить, скляний саркофаг із боку, вентиляційне приміщення, таке вентиляція може бути звичайна, природна, от щоб воно не було, щоб десь там були відповідні вгорі люки такі, щоб циркуляція повітря могла проходити через приміщення. І воно буде зберігатися довго, щоб на неї не світило різке сонце і не падав дощ, вона буде стояти руками, і будуть наші діти і онуки бачити історію нашої церкви, нашого народу, нашої долини.